Сьогодні 11 грудня, рівно 70 років, як на світ появився оцей чолов'яга. Було то? Так. Сергій Васильович, згідно традиції і регламенту, вам слово. Якщо дозволите, я дуже радий нашому знайомству, хоч вік і поважний, але є чому повчитися. Ми на зв'язку, хоч можливо і не часто, як би хотілося, але частенько зізвонюємося. Мені приємно дуже слухати Олександра Борисовича, приємно дуже слухати його побажання, його життєвий шлях, який він проходив, як ви сказали, в ті буремні роки 90-ті, да, це були дуже тяжкі роки. Ну так сталося, що сьогодні, що Сміла знову-таки переживає не найкращі роки на сьогоднішній день. Тому, перш за все, з днем народження, Олександр Борисович. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, наснаги, ще довго-довго-довго років радувати не тільки ветеранський актив, а і нас, допомагати нам, я прошу, вашої допомоги в вирішеннях проблемах міста, тому що ви знаєте ті дорожки і ті шляхи, які ви ходили колись по ним раніше, вони нічого не змінилися у нас. І ви знаєте ті кабінети, в які заходите, мені дуже приємно, що ви даєте практичні поради. Тому я дякую вам. З днем народження, віка, здоров'я і всього самого найкращого. Спасибо. Спасибо. Традиційно квіти. Спасибо. Подяка почесному громадянину і міському голові двох скликань. Ну і невеличкий презент від виконавчого комітету міської ради. Сергій Васильович, я хочу вас поздравити з дуже сложним креслом, которые на вашу долю выпало. Чем можем мы, ветераны, вам помочь? Как подставить плечо? Мы готовы. Ну, сразу обратите внимание на, несмотря на как бы день рождения, больницу. Все остальные вопросы вы решите. А вот больница – это самое главное. Под лежачий камень вода не течет. Точно. Нужно крутиться. У меня две награды, которых я ценю очень. Это почетный гражданин города и почетный гражданин и почетный налоговик. Вот штат Кентукки. Да, я являюсь почетным гражданином штата Кентукки. Мы с вами идем по жизни. Мне кажется, важно вот в мои годы, да, когда ты идешь по городу и смотришь спокойно в глаза любому человеку. Самое главное. Да. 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 Самое главное. Да. Сергей Васильевич, поэтому я вам желаю два момента. Чтобы вы первый, потому что я единственный, который два созыва. Я желаю, чтобы вы был три созыва. И у вас все есть для этого основания. Вы самый молодой мэр, 36 лет. Кстати, вы 14-й мэр, я 8-й мэр. Да, поэтому вот, видите, как история расставляет. Чем я занимаюсь сейчас? Я пишу две книги. Первая книга «Эпопея Русь» называется. «Киевская Русь» потом была, а сначала была Русь, чтобы понимали. Вот, а потом варяги захватили Киев через 25 лет и так далее. Вот эта эпопея, я над ней работаю уже 20 лет. Якщо говорити про вклад у розвиток міста, то, звичайно, він у вас дуже великий. Я не принижую вкладу інших людей, які до цього, ви кого багато їх ми назвали. Але якраз на ваш етап, будемо говорити, діяльності припав складний, непростий. Але ви все зробили так, щоб місто розвивалося. Тому від смілян вам велика вдячність, шана, повага. Вона була, є, і я переконаний, Рада ветеранів, і ми будемо говорити, і наші діти все зроблять для того, щоб це так і продовжувалося. Зан Борисович залишається хрещеним батьком ветеранської організації міста Сміли. Від імені тих, кого немає, і від імені тих, хто сьогодні, з ким ви працювали багато років, дозвольте ще раз низько вклонитися, подякувати. Спасибо. За ту дружбу, за ту увагу, за синівську повагу, за все, що ми пройшли разом з вами за ці десятиріччя. Міцного здоров'я! Ми можемо побажати вам удачі і довгих років життя,
щоб ще не одну книгу ви зміг написати і для історії наших смілян, і взагалі наших українців, залишити їх на згоду.